В березні напередодні Шевченківських днів біля пам'ятника Кобзарю програють сценарій «Гімн». Покладання квітів. Перший – посадовець. Цьогоріч – голова облдержадміністрації Олександр Стаднік. Загалом відзначити 206-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка прийшли 150 людей, сказав Андрій Євдокимов, представник превентивної поліції. Окрім посадовців, також військовослужбовці і студенти. Шевченка сьогодні вшановують за день його смерті, і ми прийшли теж покласти квіти до пам'ятника. Написав багато віршів, наприклад, «Мені 13 минало», «Любіть Україну, як сонце любіть». Це теж Шевченко написав, так? Так. В Європі його взагалі знають як художника, але для нас він прославився своїм духом, своїми визвольними віршами, своїм Кобзарем та всім своїм. На пам'ять не знаю. Ну, «Мені 13 минало» є пісня «Огняток», десь там більше не знаю. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені було чого. Мені так люто стало, а я сижу у бур'яні, молюсь на Бога і не знаю, чому маленькому мені тоді так весело було. Все. Можу пару строк сказати. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати. Вишні. Вишні. Там про вишні, про груші ми вчили вірші. Читали багато казок. Там, казок Шевченка? Ну, про відомі прози. А на якій купюрі зображений Шевченко? 50 гривень. Захід розпочався рівно о 9:00 та тривав 15 хвилин. Слово ніхто з присутніх не брав. Ще за 5 хвилин сквер Шевченка спорожнів. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.